Ще у червні 1991 року на зорі нашої незалежності на Волині відбулась подія, яка сколихнула культурно-мистецьке життя України. У Луцьку був проведений перший міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня». І ось на вулицях нашого міста легенди Луцька співав, танцював і веселив люд вже шостий міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня-2010». Цьогоріч атмосферу українського духу створювали шанувальники народних звичаїв, виконавці прадавньої пісні з усіх регіонів Волині, гості із 15 областей України, а також представники українських громад Литви, Польщі, Білорусі, Угорщини, Латвії та Росії. А тим часом центр Луцька поринув у давнину. Перетворився у ярмарок, де можна було купити усілякі вироби майстрів народної творчості. Бондарів, гончарів, ткаль, вишивальниць, різьблярів з усіх куточків України. Вже традиційно учасники і гості фестивалю «Берегиня» засвідчили свою повагу Тарасу Григоровичу Шевченку, Лесі Українці, покладанням квітів до їх пам'ятників і вирушили святковою ходою до Луцького замку на урочисте відкриття фестивалю. Вони пройшли центральними вулицями міста, демонструючи колоритні народні строї, даруючи лучанам веселий настрій. Кінцевим пунктом колони, яку очолювала символічна берегиня, заслужена артистка Волинського обласного академічного театру імені Тараса Григоровича Шевченка Катерина Шпак, став Луцький замок, де великий князь Любарт мав честь розпочати фольклорне свято «Поклик рідної землі». Дорогі лучани, дорогі волиняни, сьогодні з'єдналася разом весна, осінь і літо, і зима, правда? Зима морозна, зимно, мінус, нуль і мінус. Зелена трава, яскраве сонце, старовинний замок, сучасні бойові настрої на майбутнє настроєння. І всіх зібрав Луцьк, зібрала Велика Волинь. Велика Волинь в тому великому сенсі, яка об'єднала весь український світ. Хай лунає українське слово, хай лунає життя. Енергія, яка буде творити, не руйнувати, лише творити світ. Слава вам! Незабаром стіни замку сколихнули дзвінки голоси учасників фестивалю. На сцену один за одним виходили вокальні фольклорні гурти, фольклорно-етнографічні ансамблі, солісти-вокалісти, народні музики та інструментальні гурти з України і з-за кордону. Ми раді вас зустріти і сподіваємося, що перебування на нашій щедрій, талановитій волинській землі буде для вас приємним і радісним. Ми хочемо, щоб наші душі і серця в ці дні об'єднались в єдиному колі, в єдиному пориві творити добро для нашої рідної держави України. Літньої ночі цієї Я розкажу тобі.
разом додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїхали Галю з нами козаками, тут ще тобі буде, як рідної мами. Ой, ти Галю, Галю молодая, тут ще тобі буде, як рідної мами. І завершив концерт у Луцькому замку заслужений народний ансамбль пісні і танцю України «Колос» із селища Торчин Волинської області. Художній керівник – народний артист України Олександр Огородник. Балетмейстер та керівник оркестру – заслужені працівники культури України Микола Полятикін та Ярослав Найда. Вечір волинського і поліського фольклору «Древороду», який відбувся на сцені музично-драматичного театру, продемонстрував майстерність і невичерпні можливості наших краян. На сцені вирувало життя. Тішили глядачів народні, ліричні та повстанські пісні, адже Волинь – край козацької звитяги і колиска УПА. А ще гості мали можливість побачити поліські жнива, зажинки, збір врожаю, обжинки. Яскраво був відтворений обряд вінчання та гуляння на весіллі. Thank you.
на три фестивальні дні Берегині вулиця Лесі Українки перетворилась на вулик, де гомоніло свято українських традицій. Уся Волинь з її історією і побутом перенеслась до Луцька. Вздовж вулиці представники районів області розташували свої етнографічні майданчики. Тут пригощали хмільними наливками та сільськими наїдками, демонстрували вироби народних умільців, розважали перехожих піснями і танцями. Лучани мали змогу побачити обійстя гончара, лісничівку, старовинний шинок, млин, гуральню, рибальське подвір'я і навіть кузню із ковальськими виробами. Другий день фестивалю завершився концертом за участі українських та закордонних колективів. Основна ідея цього концерту втілювалась у його назві – «Заспіваймо, дорога родино». Пролог концерту розпочався побажанням жінки-берегині єдності, взаєморозуміння усій українській родині. А ведучі концерту, учасники гурту «Чачка» у імпровізаційно-жартівливій манері представляли гостей глядачам і створювали невимушену атмосферу тепла і затишку рідної хати, у якій, мов би, гуляє вечорниці уся українська родина. Кубань, Сахалін, Північна Пальміра і Зелений Клин на Далекому Сході, Урал, Сибір, Кавказ! Скрізь є українські роди і скрізь звучать українські пісні. Народний фольклорний ансамбль станиці Челбаська Краснодарського краю, Російська Федерація, керівник Лідія Єрьоменко.
чого ж так рано із річка вийшов? Yeah.
як я в тебе, господиня, бос у мене не веде. Чого мила, як злий дух, чов не вдягнеться в кожух? Бодай тобі так був дух, як у мене є кожух. Чого мила надалося, чов на веселя не йдеш? Як же ж мені не дотися, як не маю, що взутися. Thank you.
А на відкритій сцені, що розмістилась на театральному майдані, гості фестивалю мали змогу поспілкуватись з усіма, хто любить і шанує українську пісню, музику та танок. Козацьких пісень, бо наш край – край переселенців, і люди, які його заселяли – це військові. І для вас звучить ще одна цікава рекрутська пісня – «Галочки Чубарочки». Ой, галички та й чубашички, гості фестивалю були героями телевізійних передач. Їхні розповіді про себе, своє мистецтво почула і побачила уся Волинь. Урочисте закриття фестивалю «Берегиня-2010» відбулося на третій день. Волиняни вщент заповнили залу обласного музично-драматичного театру, щоб побачити гала-концерт «Коло родоводу». І знову матір-берегиня щиро вітає гостей. Для них і добре слово, і пісня, і український рушник, що, мов би, благословляє у далеку дорогу до своїх домівок. І який буде нагадувати про те, що не можна забувати ні свою історію, ні українське народне мистецтво, ні своїх друзів і побратимів. Як годиться, господарі Берегині першими у концерті надали слово зарубіжним колективам. Далеко там.
далі глядачі побачили інших учасників концерту, що співали історико-патріотичні та родинно-побутові пісні. Гей, там на горі Січ іде, гей, Валдовий, сяг несе, гей, Валдовий, наше славне товариство, гей, маршуй, раз, два, три, гей, попереду, дошови, він як той орел степовий, він як той орел, наше славне товариство, гей, маршуй, раз, два, три, за свістом і то за життям, то місто на ножі, за плакалом барусенька свої ясні очі, за плакалом барусенька свої ясні очі. На городку козацьку нам шпадівки надий, нас не схопить зненацька, не друг хитрий і злий. Ми завдачі крилату і за правду спада, перехилимо, браття, дружні келих до дна.
Thank you.
Oh, no.
фінал концерту. На сцені – Волинський академічний державний український народний хор. На нашій благодатній волинській землі Міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня-2010» уже вшосте нагадав нам про нашу самобутність, автентичну неповторність, душевну рівновагу українства, яке де б воно не було, ніколи не забуде родинно-материнське джерело української душі.